Це подвір'я навчального відділення екстреної медичної допомоги. Тут студенти-парамедики відпрацьовують симульований виклик. За сценарієм сталася аварія. У машині травмована жінка. Шановні, якщо ви не чуєте, не рухайте головою, ми вам зараз фіксуємо. Доброго дня, пожежник. Місце безпечне. Критична кровотеча. Справа стегно. Ложка готова. Зараз допоможу. Прийняв? Даю. Прийняв, є. Тримай голову. Тримай. Перехопуй. Є. Раз, два, три. На місці виклику працюють троє парамедиків. Їм допомагають двоє пожежників. Це навчальний бокс, куди заїжджає карета швидкої допомоги. Тут студенти працюють з манекеном. Переоцінка. Макс, контроль кровотечі. Прийняв. Травмовану доправляють до кімнати для невідкладної допомоги. ДТП, лобове зіткнення, критична кровотеча стегна, відкритий перелом, підозра на внутрішню кровотечу, дали одеган тероксальної кислоти, 100 мікрограм фентанілу для обезболення і фізрозчин. Добре, я зрозуміла. Концентрація норма. Так, зупинка сталася в 14.45. Чистотний ізоляція, чистотний кишечний від ліжка, розряд. Добре. Це зона управління симуляцією. Від кімнати, де працюють лікарі, вона відділена напівпрозорим склом. Викладач може бачити студентів, а студенти – викладача – ні. Я управляю манекеном. Тобто я задаю його ритм. Ось там ви бачите монітор пацієнта, показники якого я вивожу тут на комп'ютері. Тобто як тільки я бачу, що бригада підключила повністю монітор пацієнта, я підключаю моніторинг. Я бачу, що вони визначають сатурацію пацієнта, я їм включаю сатурацію, яку вони бачать на екрані. Науковий консультант Центру симуляційного навчання Арсен Гудима розповів, для чого створили навчальне відділення екстреної медичної допомоги. В мертвих приймальному відділенні пацієнту у стані безпосередньої загрози для життя значно легше і швидше, ніж на швидкій допомозі, тому що відділення до цього не готові. І всі лікарні, багатопрофільні лікарні України зараз стоять перед дилемою, як це відділення створити їм. Задача така поставлена. А коли будуть формувати кадровий потенціал для цих відділень, виникне питання їх навчати. Тому ми вперше в Україні створили спеціальний навчальний комплекс для підготовки фахівців з медицини невідкладного стану, які будуть працювати в відділенні екстреної медичної допомоги. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.